Abbiamo ascoltato. Ми чули. Nella cena Gesù dona il suo corpo. Під час останньої вечері Ісус жертвує тіло та кров через посередництво хліба і вина, щоб залишити свою жертву нескінченної любові. Con questo viatico ricolmo di grazie i discepoli hanno tutto il necessario per il loro cammino lungo la storia. На подорож сповненої благодаті учні мають все необхідне на свій шлях історії. Luce e forza котре sarà per loro il dono che Gesù ha на все царство Боже. Immolandosi volontariamente sulla croce. Буде для них даром. Questo pane di vita пожертвував себе на хресті добровільно. І цей хліб життя дійшов до нас. Він ніколи не закінчується. Церква ніколи не перестає захоплюватися перед обличчям цієї дійсності. Цей подив, що в спогляданні, в адорації, в пам'яті це lo dimostra. Un testo molto bello. Про це говорить чудовий текст сьогоднішньої літургії. Il responsorio della seconda lettura dell'ufficio delle. Це друге читання літургії годин з бревіарія. Він говорить так. Riconoscete in questo pane colui che fu crocifisso. Який був розп'ятий. Nel calice il sangue sgorgato dal suo fianco. Яка витекла з його боку. Prendete e mangiatene il corpo di Cristo. Беріть і їжте тіло Христа. Bevete il suo sangue. Poiché ora siete пийте його кров, бо ви вже члени Христа. Per non disgregarvi mangiate questo vincolo di comunione. Щоб не бути поділеними, споживайте. Щоб не сумніватися, пийте ціну свого викупу. Це небезпека, є існує небезпека поділу, сумнівів. Що означає сьогодні це для нас? Роз'єднання, поділ. Ci disgregiamo quando non siamo consci della parola del Signore. Ми роз'єднані, коли ми не слухаємо Божого слова, коли не живемо в братерстві між нами, коли боремося за перші місця. Quando non troviamo il coraggio, коли не знаходимо відваги свідчити про любов. Quando non siamo capaci di offrire speranza. Коли ми не здатні дати надію. Così ci disgreghiamo. Тоді ми розділюємось. Ci permette di non disgregarci. Але Євхаристія дозволяє нам è vincolo di comunione, è compimento dell'alleanza, тому що є segno vivente dell'amore di Cristo che si виконання заповіту знаком живої любові Христа. Він принижений і роздавлений. І ми беремо участь через Євхаристію. Noi siamo споживаємо його. Che non ammette divisioni. І ми також йдемо шляхом і не можемо nel segno del pane e del vino esige che la forza dell'amore superi. Христос присутній серед нас у знакі хліба і вина. Вимагає, щоб сила любові все-таки перевищує кожен поділ. Sostegno per що приходить до бідних, attenzione, fraterna, підтримує слабких, fanno fatica a sostenere il peso della vita quotidiana. Іде до братів, яким важко нести тягар щоденного життя. E poi l'altra parola. І далі інше слово. Che cosa significa oggi per noi?
Що це означає для нас сьогодні? Пониження. Що понижує нашу християнську гідність? Це означає не дозволити доторкатися до ідолатрії. Бачимо, як з'являється культура споживацтва, де «я» є в центрі всього, але також стає людина конкурентно спроможною, зарозумілість як перемога, коли людина не може сказати, признатися, що помилилася, що має також свої потреби. Все це принижує, робить нас християн посередних, середніх, млявих. Ісус пролив свою кров, щоб ми були очищені від усіх гріхів. Без сумнівів, споглядаємо на Нього. Приходимо до Його джерела, щоб бути захищені від небезпеки корупції. І тоді ми досвідчимо благодаті преображення. Звичайно, ми залишимося завжди бідними грішниками, але кров Христа врятує нас від наших гріхів і відновить нашу гідність. Звільнити корупції, без нашої заслуги, справдивою покорою, ми можемо нести братам любов нашого Господа і Спасителя. Ми будемо Його очами, які йдуть, які шукають Захея і Магдалену. Ми будемо Його руками, які допомагають хворим тілом і духом. Ми будемо Його серцем, що любить, яке є милосердним. Таким чином в Євхаристії актуалізується заповіт, який освячує, очищає і єднає нас в єдності з Богом. Так навчаємося Євхаристії, тому що Євхаристія – це не є привілей для добрих, але сила для слабких, для грішників. Це пардонно, це в'ятико, яке ці аюта. Це пожива, яка допомагає йти вперед, на шляху. Сьогодні свято Пресвятого Тіла і Крові Христа. Маємо радість це переживати, цю таємницю, але також прославляти, вихваляти Його на вулицях нашого міста. Процесія, яку ми будемо йти, може висловлювати нашу подяку за весь шлях, який Бог йде з нами через нашу пустелю нашої бідності, щоб ми вийшли з дому рабства, сповненими Його любові, Його тіла і крові. Незабаром будемо йти дорогою, відчуваємо в єдності з багатьма нашими братами і сестрами, які не мають свободи висловлювати свою віру в Господа. Ми також з'єднані з ними, співаємо з ними, адоруємо з ними. І в наших серцях разом з братами і сестрами, які є вірні, які залишилися вірні під час переслідувань, ми також
будьмо вірні і не забудьмо, щоб без поділу споживати тіло і кров. Без сумнівів пити кров, яка за нас пролита.